Час швидко летить, і знову ми готуємось до свят Великодня. В сьогоднішній програмі поговоримо про організацію дитячого конкурсу на кращу писанку в Канаді і про те, як ваші діти можуть прилучитися до цього заходу. Українська компанія «UkrWest Limited», представник цієї компанії Світлана Борисенко в нас в студії. Вітаю, пані Світлано. Магазини вийшли з пропозицією зробити конкурс дитячої писанки «Намалюй писанку». Сьогодні я принесла в студію показати вам такі трафарети. Ми запрошуємо всіх батьків, бабусь, дідусів залучити своїх дітей до участі в конкурсі. А які умови конкурсу? Умови конкурсу є тільки одне. Писанка має бути намальована на трафареті. Чому на трафареті? Тому що ми задаємо завдання зробити писанку одного розміру всім дітям. Так. Це перше. Друге, конкурс ми поставили таку мету, щоб він був публічним, щоб всі писанку побачили в магазині, коли робляться всі закупи на Великдень, щоб це створило нам святковий настрій, щоб всі побачили, як діти малюють. І останнє, що мені хочеться сказати, ясна річ, що писанка – це наше українське надбання, це наша культура, і ми хочемо ростити нових писанкарів, які продовжують справу наших батьків, дідусів. І сьогодні я можу сказати, що єдина, що може прославити Україну, це писанка. Що ж, Світлана, дуже дякую за участь у нашій передачі. Я сподіваюся, що наші глядачі все-таки знайдуть час і знайдуть інформацію, як приєднати своїх дітей до цього прекрасного конкурсу. Так. Дякую вам. Дякую.